Понад 1700 кілометрів велосипедом. Соліст гурту «Скай» в рамках велотуру «Незалежний» дістався Львова. Тут Олега Собчука зустріли місцеві велосипедисти. Більше десятка роверистів виїхали на зустріч артисту. Велосипедний тур «Незалежний» – це 2151 кілометр зі сходу на захід. 8 червня Олег Собчук вирушив зі східного населеного пункту Мілове в одиночний заїзд всією Україною. Їхав у 30-градусну спеку, під час злив і навіть вночі з розрядженими ліхтарями в повній темряві. Артист вже встиг подолати 1700 кілометрів і провести кілька десятків концертів, зокрема для наших військових. Фінішуватиме 28 червня у місті Чоп. У такий спосіб артист пропагує здоровий спосіб життя і об'єднує країну. Я вже до цього навіть звик. Я збираюсь, якщо скажеш, що легко. Реально дуже складно. На власному прикладі хочеться показати, що здоровий спосіб життя – це просто, доступно, аби було бажання. Давайте зробимо гарний приклад нашим дітям. Ось і все. Я просто захотів сумістити приємне з корисним.